Леся Шевчук – одна із тих, хто сьогодні підписала меморандум. Вона – мати хлопчика, у якого діагностували рідкісне захворювання. Разом із лікарями і представниками різних громадських організацій пацієнтських ми підписали меморандум, де оголосили про те, що ми маємо наміри боротися за права наших дітей. Будемо разом згуртовуватися, щоб домогтися якісного лікування, якісного обстеження, діагностики хворих діток. І тому це дійсно дуже важливо, адже нам потрібно привернути увагу місцевої влади, держави до наших дітей, до наших проблем, з якими ми стикаємося кожного дня. Підписання меморандуму дає шанс на здійснення дитячих мрій, вважає Марина Бортник-Гулевата. Ми вважаємо, що це дуже хороший проект. Взагалі потрібно привертати увагу до таких рідкісних хвороб. Хочеться, щоб усі дітки були здоровими, щоб дітки, які мають якісь вади, мали надію на втілення їхніх мрій. Після підписання меморандуму в Хмельницькому відкрилася виставка фотографій «Береги нашої мрії». На світлинах представлено 11 хмельницьких сімей, які виховують дітей з рідкісними захворюваннями, розповідає фотограф Сергій Аніськов. Додає, на фотовиставці представлено 25 його робіт. Готувались до фотовиставки понад 2 тижні. Фотосесії для родин проводились безкоштовно. Сама ідея фотовиставки – це про культуру, про звернути увагу, що є такі люди. Після міської ради ми вже хочемо продовження. Ця виставка піде в міську дитячу поліклініку, іншим людям показати, що таке є. Леся Шевчук розповіла свої враження від фотовиставки. Зараз сльози на очах, адже дуже би хотілося, аби таких виставок не було і усі хвороби, особливо рідкісні, зникли, щоб нарешті були ліки від цих хвороб і діти зажили звичайним життям. Ініціаторка підписання меморандуму Наталія Зимак-Закутня розповіла, що якщо об'єднатися разом, буде легше досягати цілей. Ми вже розробляємо чітко об'єднання оцих пацієнтів з орфанними захворюваннями. Воно буде розробляти цілий ряд проєктів, планів, як покращити діагностику, як покращити лікування, як покращити опіку пацієнтів з рідкісними захворюваннями. Катерина Шевчук, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.